собі можете уявити, скільки в таких шоу задіяно людей, пов'язаних безпосередньо з самою музикою, з декораціями, з освітленням на сцені. От, наприклад, тут ці люди техніки. Тобто я можу собі уявити, скільки йде розходів. Тобто Брітні Спірс не так вже багато заробляє з цих шоу. Хоча нам тільки про це можна здогадуватися. Що я попав на шоу Брітні Спірс, попереду ще шоу Мадонни, а потім Мадонна прийде на моє шоу. Побачимо.